Задня кришка обладнана спеціальним амортизатором виробництва Південно-Африканської Республіки, бренд ЄС Даун. Не знаю чому, але у всій Європі жоден пікап не комплектується таким от простим девайсом, який полегшує суттєво життя для всіх пікаповодів. Ми це ставимо. Презентую розробку компанії «Внедорожник». Продукт, який в певному сенсі унікальний. Це видвіжний поддон або видвіжна полка. Називати можна як завгодно, власне, покажу її функцію. Коли маємо необхідність завантажити в глибину якийсь об'ємний вантаж, дана полка спрощує цей процес. Фіксується в декількох положеннях, зараз покажу. При необхідності можна фіксувати, не висовувати повністю, фіксувати в тому положенні, яке зручно. В відкритому положенні навантаження витримується 250 кг, в закритому 500. Унікальною розробкою є ось такі от цікаве рішення, скрита ніша для дрібних речей, запчастин, щоб нічого не літало по багажнику. Сюди можна скласти ключі, мангал або якісь інші мінімальні девайси. Вуаля!